Новорічні свята неможливо уявити без солодощів та смаколиків. Багато хто з нас пам'ятає смак горішків та шоколаду з новорічного подарунку. Та й зараз ця традиція незмінна. А виробники створюють нові солодощі, залишаючи високий стандарт, розповідають представники шоколадної фабрики «Міленіум». В період рождественських і новогодніх праздників в Україні традиційно прийнято дарити друг другу конфети і шоколад. Тому для нас це двійна відповідальність, від серед наших покупателів є багато дітей. Аби радувати своїх споживачів, на підприємстві постійно удосконалюються. В цьому році, несмотря на кризис, ми запустили нову німецьку лінію по производству конфет в рамках нашої програми «Здорові продукти». Тож співробітники шоколадної фабрики «Міленіум» вітають з прийдешніми святами та сподіваються, що їх розробка прийдеться до душі не лише малечі, а й старшому поколінню. Пользуясь случаєм, поздравлю всіх з наступаючим Новим Годом і Рождеством. Пожелати, в першу чергу, крепкого здоров'я, міра і радості в наступному році.